Я представлюсь, мене звати Наталія Омельченко. Це проєкт «Освіта у Європі». І більш ніж 13 років ми займаємося відправкою дітей за кордон на навчання. Тому коротко про Словаччину. Словаччина – країна Європейського Союзу і Болонської системи. Що таке Болонська система? Ну, варто погуглити, подивитися. Це збір кредитів, це певна система оцінювання від 0 до 100 балів, це буковки, які ви отримуєте як результат на іспитах. Коротко кажучи, щоб бути допущеним до сесії, треба набрати не менш ніж 60 балів протягом семестра з цього предмету. Тобто це активність і на лекціях, і на семінарських, і на практичних, на лабораторних заняттях. Ти не просто автоматично маєш доступ до іспитів і заліків, ну, наприклад, як в середній школі до мультипредметного тесту. Так? Ти вчишся, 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 він обов'язково з тобою трапиться, якщо ти випускаєшся з 11 класу. А там, щоб допуститися до іспиту, треба набрати певну кількість балів, 60 із 100, та решта добирається вже в процесі здавання заліків і іспитів. Далі, це болонська система. Гугліть, дізнавайтеся, що це таке. Щоб отримати бакалаврську ступінь 3 роки, треба зібрати 180 кредитів. В Словаччині бакалавріат 3 роки, інженерська ступінь, вона ж називається магістерська, 2 роки. Є програми, де навчання триває 4 роки. Це зазвичай архітектура або деякі інші програми. Тому в залежності від того, яку спеціальність і професію ви обираєте, від цього буде залежати, скільки років ви навчаєтесь. Словацькою мовою освіта буде безкоштовна лише в державних університетах, тому що ваше навчання оплачує бюджет Словацької Республіки. І щоб потрапити на бюджет Словацької Республіки, треба виконати низку умов. Тобто вступ в Словаччині, він є зі вступними іспитами і без вступних іспитів. Всі вступні іспити теж залежать від спеціальності. Пишіть в чат, які спеціальності, щоб я могла сказати вам більш детально. Вступні іспити стосуються словацької середньої школи. Словацька середня школа триває 12 років. Отже, це більше математики, більше фізики, більше там географії, в залежності від спеціальності, яку ви обираєте. Зверніть на це увагу. Є в словацьких університетах вступ без іспитів. Це не значить, що це вступ без іспитів для українців. Ні, це вступ без іспитів для всіх, і іноземців, і словаків. Але зарахування йде за оцінками, за успішністю. З 8 по 11 клас надається відповідна довідка, де виставлені всі-всі-всі ваші оцінки. І на увагу звертають не тільки на загальні оцінки. Ну, вони мають бути не нижче 7 балів. А звертають увагу на профільні предмети, які це оцінки. Крім того, да, подається в Словацький університет така цікава річ, як автобіографія, в якій треба вказати і ще певні свої здобутки. Ну, наприклад, те, що ви завершили на музичну школу, в деяких університетах це додає 1 бал вам, да, в копілку. А ви вказуєте це в своїй автобіографії, якщо у вас є здобутки з профільних олімпіад, зі спорту, там, музичні здобутки і таке інше. Треба така розгорнута автобіографія, яка про ваші досягнення, про вашу мету, про вашу цілеспрямованість. Автобіографія – неформальність. Її читають, її досліджують, її вивчають. Наприклад, якщо ви йдете на IT-профіль і ви завершили перед цим якісь IT-курси, це буде теж доволі серйозним плюсом. І це треба вказати, це треба не забувати. Що стосується зарахування в Словаччині, воно відбувається дуже цікаво. Я думаю, що ви про це вже читали. Що в Словаччині існує попереднє зарахування і остаточне зарахування. Коли ви ще, будучи в 11 класі, в листопаді-грудні, формуєте пакет документів, або компанія, яка вас супроводжує, формує пакет документів, подає до словацького вишу, в цей момент ваші заявки всі розглядаються. Автобіографія, оцінки, оплата рекрутаційного внеску, да? Всі там перекладені довідки і так далі. Все це розглядається. І тут далі виникає питання про те, що ви задовольнили оцінками своїми університет, вони готові вас взяти.
Отже, на мейл студента, в кабінет студента, електронний кабінет абітурієнта приходить такий собі лист про те, що ви попередньо зараховані, але маєте пройти нострифікацію. Нострифікація – це така процедура, коли ви отримали в Україні свідоцтво про повну середню освіту і додаток з оцінками, коли ви провели апостилізацію в Міністерстві освіти України, легалізація вона називається ще, або апостиль, і потім в перекладеному варіанті судовим словацьким перекладачем платиться певне мито, заповнюється певна заявка, і всі документи подаються в відділ, районний відділ освіти. Там порівнюється українська освіта і словацька освіта, і вам видається документ, в якому ваше свідоцтво про повну середню освіту прирівнено до словацького документу про повну середню освіту. І тільки тоді вищий навчальний заклад, отримавши цей документ, має право остаточно вас зарахувати і надати вам статус студента. А бувають випадки, наприклад, коли ви не встигаєте до певної дати зробити таку нострифікацію, тоді виш вам відмовить в статусі студента, якби ви попередньо вступили, але остаточно будете не зараховані. Тому це така процедура, яку треба робити дуже-дуже швидко, дуже-дуже активно. І ну, в будь-якому випадку є дедлайни, да, коли вуз далі не чекає цей документ, щоб зарахувати студента. Що стосується такого зарахування, є вступ без іспитів, і, до речі, от писали, да, спеціальність про будівництво і цивільна інженерія. Будівництво і цивільна інженерія є зі вступними іспитами, є без вступних іспитів, тому треба вже дивитися на конкретний університет. Є відео в Ютубі, в якому я прописала університети з вступними іспитами, університети без вступних іспитів. Я би радила все ж таки, якщо ви ну, готові до цього, розглядати в першу чергу університети без вступних іспитів. Чому? Тому що треба мати певний час розрахувати, як ви могли би підготуватися. Приклад, да, приведу. Є, наприклад, спеціальність, на якій треба здати вступний іспит. Один із перших іспитів, який потрібно буде здати, це словацька мова на рівень B1. Наприклад, це Словацький технічний університет. Треба принести сертифікат, отриманий на території Словаччини, на рівень B1. Ви отримали його, здали. Далі, після того, як були прийняті ваші документи, вам призначається десь у червні вступні іспити. Такими вступними іспитами може бути там тест з математики або тест компанії з сил. Компанія з сил – це словацька компанія, яка є розробником незалежних тестів. Тестування це обходиться там приблизно 20 євро. Ви можете проходити його декілька разів, наприклад, з математики, і найкращий результат подати в свій університет, в який ви вступаєте замість вступного іспита. Або написати вступний іспит в університеті, наприклад, тест з математики за програмою словацької школи. Взагалі-то є зразки цих тестів на сайтах університету, і нібито все непогано. Але на рівні B1 ви маєте перекласти завдання, розв'язати це завдання і зробити все це вірно. Коли ви здали іспити, через там 5-7 днів оголошуються результати цих іспитів. І відповідно до вступного іспиту ви або зараховані, або не зараховані. Зазвичай є така приблизна цифра, да, правильними мають бути 60-80% завдань для того, щоб розраховувати на зарахування. Якщо ви вступаєте без вступних іспитів, наприклад, на там, будівництво там, в Кошицькому технічному університеті, то будуть розглянуті ваші оцінки з 8 по 11 клас. За вашою успішністю вас попередньо зарахують і остаточно вже зарахують за наданою нострифікацією. Як, в принципі, і з іспитами теж остаточно зарахують після наданої нострифікації. Давайте згадаємо, да, як часто ви здавали іспити, скільки у вас досвіду, чи не будете ви хвилюватися. Іспитів не існує онлайн, тобто треба в червні приїхати на ці іспити, все ж таки в Словаччину, і прийти в університет, буде лист спеціальний, коли і як зайти і пройти це тестування. Тому треба зважитись на свої можливості, на сміливість, на те, наскільки ви готові у цьому себе спробувати. Більша частина людей все ж таки іспити залишає десь на магістерські програми, да, і обирає ці програми, які є без вступних іспитів, а за іспитами, за оцінками. І зважаючи на те, що Словаччина стає все більш популярною і популярною країною, то в основному подають документи на декілька спеціальностей.
Або в декілька університетів за однією тією самою спеціальністю. Ну, хоча б дві, це щонайменше. І тут треба розуміти, що найскладніше в Словаччині – це чекання, очікування. Коли ви здали вже довідку з оцінками, всі переклади, да, ви загрузили, або компанія, яка вас супроводжує, загрузила все це в університет, це в січні відбулося остаточне формування кабінету. Результат про попереднє зарахування, якщо ви вступаєте без іспитів, може бути аж в травні. Тобто ви 5 місяців чекаєте. І це саме складне, напевно, у цьому форматі, тому що ти сидиш і чекаєш. Чому так? Тому що, в принципі, технічно документи подаються до 30 квітня. Але ж, все ж таки, ми завжди просимо людей, яких ми беремо на супровід, зробити все вчасно і податися якомога раніше. Для чого? Для того, щоб були такі цікаві ситуації. От якщо ми чекаємо, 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 бачимо, що велика кількість і великий попит на цю спеціальність, і дивимося, що є якісь там нюанси, да, от довго не відповідають, або вже почали відповідати одним, а хтось так підвисає, да. Ми бачимо, що йому не приходить зарахування, то ми терміново ще до 30 квітня, іноді там є подовжені якісь там формати, на схожі спеціальності кидаємо ще одну приглашку, тобто оформлюємо ще один пакет документів, закидуємо ще на якусь спеціальність, щоб вже підстрахуватися остаточно. Да? Там ми знаємо, що людина точно пройде. Ну, наприклад, є IT-спеціальність, а є спеціальність управління процесами. Вона дуже-дуже-дуже схожа на IT, але вона невідома і непопулярна, і ніхто туди не йде. А ми її завжди використовуємо як такий запасний аеродром. Тому хочеться так перестрахуватися. Чому? Тому що найчастіше у нас їдуть навчатися хлопці, багатьом з них там скоро-скоро 18 років, і для них не вступ – це все ж таки така ситуація, коли є питання, да? Хотілося б і потрібно вступати для того, щоб отримувати відстрочку. Що ще хотілося б сказати про вступ? Таке, ну, нам, напевно, найцікавіше. Коли ви вже отримали цей документ про попереднє зарахування, здавати чи не здавати мультипредметний тест? Я раджу всім здавати мультипредметний тест. Чому? Тому що в нас був прецедент, коли в 23-му році, в 23-му все ж таки році, да, у правилах прийому на IT-спеціальність з'явились результати мультипредметного тесту. Їх потрібно було подавати. По ітогу вони не попросили цих результатів, але в правилах і умовах прийому прописали. Це було, якби так, стресово, тому що Словаччина цього ніколи не просила ані результати ЗНО, ані результати мультипредметних тестів. Словаччина раніше просила державну підсумкову атестацію. Отже, коли ми з вами починаємо реєстрацію в системі університету і подачу документів на вищу освіту, а це триває довго період очікування, можуть бути зміни. Якщо виникнуть зміни, що потрібен мультипредметний тест, а ви не готувалися і не здаєте. Я раджу це здавати, тому що в цих країнах, таких там як Чехія, Словаччина, є матура, це іспит, який здається всіми випускниками вищих навчальних закладів, і в принципі вона вважається таким як атестатом зрілості, да? І саме за, як і в Україні, лише вона дає право вступу до вищих навчальних закладів, а не просто документ про повну середню освіту. Тому я раджу готуватися і раджу здавати мультипредметний тест. Єдиний нюанс, що, напевно, там бали не будуть мати такого рішучого значення, як в Україні. Да? Там бюджет ви, чи там, контракт ви рухаєтесь. А тут, ну, треба, щоб воно було. Хай буде. Тому що ми ніколи не знаємо, коли, в який момент воно буде потрібно. Я скажу так, що сусідня з Словаччини країна Польща, наприклад, там повністю державні виші перейшли на те, що подаються результати мультипредметного тесту і грають велику роль в зарахуванні до державних вишів. Тому зверніть на це увагу. Далі, що стосується таких нюансів, якихось складних моментів, які виникли у цьому році. Про що хотілося б сказати? Перепрошую. Ну, по-перше, це складнощі з наданням житла для першокурсників. Є складності, тому що і в Братиславі, і в Кошиці велика кількість студентів не отримали місця в гуртожитку.
Навіть Кошицький технічний університет, який має там величезну базу гуртожитків, наші студенти в цьому році не отримали. Спочатку отримали відмову, потім зараз з'являються такі якісь точечні повідомлення, що комусь таки дають гуртожит. Та й там є 2 дні, щоб провести платіж залогу за гуртожиток. Це дуже так панічно. І відповідь, яку ми написали лист до університету, спитали, ну, як нам очікувати, як би нам хотілося, тому що коли не зараховують не дають гуртожиток великої кількості студентів, а геометрично зростає попит на оренду квартир і зростає вартість оренди квартир. І відповідно до цього, далі зростає кількість об'яв, українцям не здаємо ці квартири, особливо студентам, ну, наприклад, якщо там 3 хлопці хочуть зняти одну квартиру. Власники сумніваються 17-річним хлопцям здавати чи не здавати квартири, та ще й іноземцям. Тому відповідь ми отримали дуже таку феноменальну, що, скоріш за все, місця з'являться всередині жовтня. А початок занять він стартує в останній тиждень вересня, да, ось 23 вересня почнуться заняття в університетах. Тобто через 3 тижні вирішиться питання, чи є, чи немає гуртожитку. А я нагадаю, що орендувати житло все ж таки існує завдаток, існує там перший, останній місяць проплати, і на місяць ніхто контракт підписувати на оренду не буде. Це півроку, це рік, да, це якісь такі показники, які є. Це ставить в такі тупікові формати, тому завжди говорю зараз на вебінарах, вже в цьому році, будь ласка, дивіться на бюджет і розраховуйте певний бюджет стосовно того, що, ну, може трапитись так, що десь пів першого курсу ви можете орендувати житло, а не отримати гуртожиток. Раніше таких ситуацій майже не було. Всі іноземці розселялися, всі першокурсники в гуртожитках, місць хватало. Це фатально змінює бюджет, тому що так гуртожиток може стоїти від 60 до 100 євро на місяць, в залежності там від рівня комфортності. А квартиру ми знаходили, там, однокімнатну квартиру в Кошице, там, від 400-450 євро. Да, в однушці можна жити вдвох, але все одно це ще плюс комуналка, це плюс завдатки, це такі суми, які перевищують бюджети суттєво. Тому не можу не сказати про цей момент, бо це момент кошторису, да, його треба врахувати або якось перерахувати. Це складнощі, з якими ми стикнулися в цьому процесі. А далі, що стосується, ну, можливо, є якісь питання щодо вступу, да, тому що будівництво, цивільна інженерія, я потім можу вам особисто відписатися. Є відео, є перелік університетів з екзаменами і без екзаменів, як туди вступати. А що стосується супроводу, да, поки ви готуєте якісь питання, що стосується супроводу до словацьких університетів, да, оскільки ми там роками цим займаємося, з 2011 року, ну, Словаччина трішечки пізніше стали ми займатися, тим не менш. Я сподіваюся, видно екран. Хтось, може, вже бачив цю презентацію, я висилала. Ми маємо пакет супроводу, який коштує 1400 євро. Це 2 платежі по 700 євро. Перший платіж в момент заключення договору, другий після того, як ви попередньо зараховані. Тобто до моменту вашого зарахування не потрібно нічого платити, тому що всі мають впевнитись, що попередньо ви зараховані. Потім починається новий етап в документах. Що стосується першого етапу, то це і підбір спеціальності в університеті, тобто ми обговорюємо з вами шанси, варіанти, можливості, що можна зробити, куди реально вступити і чим підстрахуватися. Формування пакету документів за зразками, які ми надаємо, ми їх перекладаємо словацькою, загружаємо, створюємо електронні кабінети абітурієнта, сплачуємо рекрутаційний внесок, він війде цю суму. Ми перекладаємо довідки з оцінками, автобіографії, коригуємо трошечки автобіографію, щоб вона була гарна. І в цю суму зайде оплата студентського квитка, тому що коли ви попередньо зараховані, і якщо ви зараховані на декілька спеціальностей, ви обираєте, кажете, на яку ви остаточно хотіли би, ми тоді оплачуємо з цієї ж суми 700 євро студентський квиток. Ну і отримання рішення про попереднє зарахування, воно або в електронному вигляді, або в бумажному приходить листом. Ну зараз в основному тільки в електронному вигляді, ми вам пересилаємо, ви бачите, що ви попередньо зараховані. З червня у нас починається наступний етап, коли ми робимо постіль свідоцтва про повну середню освіту, переклади, нострифікації, консультації щодо резервації всяких платежів.
Запис процедуру проходимо, це обов'язкова процедура в кожному університеті. Проводимо різні зустрічі і з батьками, і зі студентами щодо електронного кабінету, що відкрити, які паролі, які логіни, як це все відбувається. Ми консультуємо, як доїхати до місця навчання. Ну і запис на ВНЖ, переклад довідки про несудимість, довідки з банку у судового перекладача. Що не входить в пакет супроводу? В пакет супроводу не входить, оплачується окрема мовна підготовка зі словацької мови. Тобто мовні курси словацької мови у нас є. Я знаю, що є люди, які їх відвідують у нас. Ми готуємо зі словацької мови ретельно. Але ну, це окрема послуга, тому що кожному потрібен свій рівень мови на вступ. Довідка про несудимість з апостилем. Витяг отримується безкоштовно, а от уже довідка з апостилем, це має певну там ціну. Фінансове забезпечення на ВНЖ 3300-3600 євро. Чому 3600? Тому що в цьому році 3300 є інфляція, і можна очікувати, що оцей завдаток на візу, скоріш за все, зросте. Ну, краще розрахувати трішечки більше, ніж потім та, сказати, що це не так. Справка з банку про наявність коштів на рахунку. Банки часто видають її платно за невелику суму 250 гривень. Медична комісія в Словаччині, після того, як ви подали документи на ВНЖ, протягом місяця ви маєте пройти медичну комісію, вона коштує від 250 євро, страховий поліс від 260 євро купується і надається потім в іноземну поліцію, міграційну службу. Залоги за гуртожитку 120-150 євро. Не всі, але більшість вишів практикують такий завдаток, щоб ви нічого не поламали, ви платите, і там ця сума залогова висить. Оплата за проживання гуртожитку, перший внесок частенько буває за 3 місяці. Наприклад, гуртожиток коштує 60 євро, ви отримаєте по приїзду чек на оплату 180 євро на 3 місяці вперед. Ну, проїзний на всі види транспорту, там, адаптаційний курс при університеті такий існує, там, тиждень чи 10 днів він проходить, 55 євро, наприклад, він коштує. Це на, ну, якби на ваше бажання. Наприклад, при Кошицькому технічному, при IT є математика. Там виходите там 5-7 днів, і у вас такі там по півтори годинки якась така вводна математика стосовно того, як би ви навчалися. Це за побажанням, але такий формат є. Ну і харчування, проживання на території Словаччини, звісно ж, оплачується самим студентом. Ми надаємо безкоштовні консультації, записуємо ці консультації, ділимося цими консультаціями. Ну, маємо курс словацької мови, ну і тут там решта якихось там контактів про мене. Що хочу ще, на що хочу звернути вашу увагу, це, звісно, темпи, з якими приходиться працювати, тому що у кожній області свідоцтво про повну середню освіту видають в різні дати. Наприклад, в Харкові 15 червня, в Запоріжжі 30 червня. І додаток виготовляє, а коледжі взагалі розтягують цей процес в цьому році до середини там, липня. Це дуже згубна ситуація для нострифікації, тому що якщо з 15 червня там, ми все встигаємо спокійно зробити, якщо ми отримали цьому 10 липня, вже там в коледжі свідоцтво про повну середню освіту і додаток, це така тривожний дзвіночок, тому що нострифікація вимагає часу, десь приблизно 30 днів щонайменше працює словацький чиновник над цими документами, тому ми завжди просимо батьків домовлятися з школою, да, що тобто прям у нас там іноді рахунок іде на години, да, щоб були ці документи, були відправлені, були скани зареєстровано там і таке інше. Тому що є ще черга на апостиль, декілька тисяч людей, приблизно 3 тисячі реєстрацій на день в цьому році було на апостилювання документів. Тому от час завжди має вагу і завжди має ну, якусь певну вартість. Що ще хочу сказати? Хочу декілька слів сказати про словацьку мову. Словацька мова не складна, але словацька мова має бути такою, щоб ви могли слухати лекції в університеті. Навіть коли ви будете там записувати їх на диктофон, переслухувати і таке інше, але все одно маємо би розуміти, що говорить лектор. Тому є багато розмов про словацьку мову, 2-3 місяці і так далі. У нас є тут люди, які навчалися у нас на курсах, літні інтенсиви, ми навчалися, скільки тут з червня по середину серпня, і 4 рази на день, і таке інше. Ну, але це все ще таки на рівень того, щоб піти от з цим університетом.
4 рази на тиждень, та по 2 години ми там боролися за словацьку мову. Отже, А2 не підійде, да? Тобто явно має бути Б1 і вище, чим вищий рівень, тим краще. Як це працює? Це працює на сесії. Треба ще розуміти, що кожен університет має ліцензійний обсяг, скільки людей він може взяти. Але в Словаччині це працює наступним чином. Да? Людей можна брати, скільки університет чи факультет вирішить, а випуститься та кількість людей, яка вказана в ліцензійному обсязі університету. На сайті це все прописано. Наприклад, факультет IT Кошицького університету мав 585 місць на всі там 5 спеціальностей, спеціалізацій, які у них є. А в минулому році вони набирали 3 тисячі студентів, а завершить 585. Тому, коли говорять про Словаччину, частенько говорять про те, що там дуже, дуже серйозні відрахування. Тому до цього навчання треба готуватись ретельно. Чому? Мова, як можливість, як інструмент, який дасть вам освоїти якомога більше. Математика, фізика, да, оці всі профільні предмети і дисципліни, які би ви мали, не нівелюйте рівень Словаччини, тому що там все трошечки хитро зроблено. Да? Перший рік ви протримаєтесь, а потім почнуться такі, якийсь буде такий предмет суровий з викладачем, да? І почнуть всіх, як м'ячики тенісні, ганяти туди-сюди і виганяти з університету. Ну, або ставити такі жорсткі завдання, що пройдуть не всі. А, будьте до цього готові, нічого страшного. А, відрахування – це не приговор. Але треба пам'ятати, що в Словаччині 4 безкоштовних роки навчання для студента. Отже, коли ви вступили на перший рік навчання, наприклад, відрахувались після першого року навчання, ви подали документи, і у вас ще є 3 роки закінчить бакалаврську ступінь там, на іншій спеціальності чи на іншому факультеті, чи на цьому ж, з якого ви вилетіли. Не трагедія. Таке в Словаччині трапляється і доволі частенько. От взагалі про це не треба переживати. Просто, ну, це досвід. Це не помилки, це досвід. Треба зробити висновки і рухатись далі. Але з 15 липня прийнятий новий закон, я коротенько говорила вже про нього, стосовно того, що отримати після навчального ВНЖ робочий ВНЖ ти можеш тільки тоді, коли ти успішно завершив навчання в університеті. Отримав диплом. Тому що раніше можна було випуститись з Словацького університету з довідкою, що ти прослухав курси в університеті. Ну, не вдалося повчитися. Ну, людина зібралася і пішла роботу. Зараз прийняті ці зміни до закону до іноземців. Як це буде технічно працювати, я поки що сказати не можу. Я чекаю якихось роз'яснень, да, вміняємих на сайті міграційної служби. Але все ж таки зверніть увагу, да, що при оформленні студентського ВНЖ ви підписуєтесь під те, що вуз ви завершите. Що буде, коли ви вичерпали ліміт 4 безкоштовних роки? За кожен наступний ви будете платити. Кожен виш має, там, наприклад, там, 1500 євро, там, 1700 євро. Це не якісь там, ну, такі, там безумні гроші, але все ж таки це якось обідно, бо була можливість провчитися безкоштовно. Тому дивіться уважно на спеціальності, дивіться уважно на факультети і на університети ще з позиції того, не тільки які ваші амбіції, а й з реальних можливостей завершити таке навчання. Тому що стосовно Словаччини завжди є три питання, да? Як я вже це розповідала в своїх відео. Перше, да? Провчитися в Словаччині, залишитись в Словаччині. Друге, провчитися в Словаччині, поїхати навчатись, наприклад, на магістратуру або працювати далі в якусь іншу країну Євросоюзу. Провчитися в Словаччині, повернутися працювати в Україні. Яка ваша мета, що би ви хотіли отримати в результаті? Про це треба думати. Тому що всі концентруються просто на тому, аби вступити. Аби вступити, якщо, ну, грамотний супровід, якщо все нормально складається, в університеті не такі там шалені конкурси, це все реалізується. Далі, після того, як ви вступили, повинен бути певний у вас чітке уявлення про те, що у вас кредитно-модульна система, 60 балів з кожного предмету набирати, якщо якась перездача предмету, ретельно готуватися, перездати його, борг за предметами не більше, ніж 2 предмета з основних, тому що якщо більше, можуть зразу ж відрахувати. Можна повторно прослухати предмет і здати потім іспит.
Ну, бажано не доводити до цього, але якщо це трапилось, це не смертельно. Але це може подовжити термін самого навчання, наприклад, не 3, а 3,5 роки. Для батьків це знову ж таки питання сміти та розходів, яку кошторису, в який треба включити і таку можливість, що таке може трапитись. Повторно прослухати, півроку ти ще затримуєшся в університеті, і потім захищаєш бакалаврську роботу, наприклад, не навесні, а взимку. І виходиш роботу.